чине село Конюки. Де вже 20 років у нас нема міського голови. 2 роки тому назад ми провели опитування, де 67% населення сказало, що хоче йти з громади до Зборова. Відстань така, від Зборова до Конюк 16 кілометрів, від Зборова до Бережан 17 кілометрів, від Зборова до Козове до Конюк 32 кілометри. Розумієте? І нас не чують. Ми написали купу звернень, в тому числі і до попередніх голови адміністрації обласної, до голови обласної ради, а віз і нині там. Ви знаєте, нас кажуть, що Конюки до Козирити такі елементи тихого геноциду, знаєте, добратися. Дякую. Наступ.